чтобы маленькие дети стали ездить в степь. Чернігівці купаються в річці Десна, незважаючи на попередження про можливе забруднення води. Зі слів начальника державної екоінспекції в області Сергія Жука, брудна вода з річки Сейм вже дійшла до Десни поблизу села Велике Устя. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Володимир Хульченков каже, вони звернулися до обласного центру контролю та профілактики хвороб щодо аналізу води. Кожного дня береться забор води по річці Десна та річці Сейм. На виявлення забруднення цих водойомів, тому на даний час управління надзвичайної ситуації та цивільного захисту рекомендує мешканцям нашого міста утриматись від купання та використання води в річці Десна. Про можливе забруднення води чернігівці висловлюються так. Вода хороша, тому що риби живі, гуси плавають. Люди купаються, сам я плаваю кожен день і не один раз. А зараз вона скажімо, середньої якості. Вона дуже тепленька, дуже ласкава. Так і хочеться залізти і не вилізати. Нагадаємо, з 26 серпня в річці Сейм на території Батуринської громади заборонили купатися та ловити рибу через погіршення якості води. Вода стала чорного кольору та пливе дохла риба. Сергій Жук припускає, що забруднена вода тече з російського села Тьоткіно на Курщині, яка межує на кордоні з Сумщиною, де тривають активні бойові дії. Також, за його словами, Держекоінспекція взяла воду з Десни на аналіз, про результати повідомлять згодом. Дарина Перепечон, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.